Вітання! Мене звуть Денис Бігус, і наша банда сьогодні підготувала для вас кілька нових розслідувань. До того, як ми почнемо, хочу подякувати вам, всім тим, хто нас дивиться, всім тим, хто підписався на наш YouTube і особливо всім тим, хто підтримує наш канал фінансово. Ми робимо свою роботу разом з вами. Дякую. А тепер полетіли. І маю сказати, щось в нас давно не було якоїсь такої добрячої класики. Наприклад, як чиновники та політики приховують своє майно. Сьогодні буде саме про це, і ще й з добрячою родзинкою, реально такою, як кавун. Народний депутат Дубневич. Відома людина, багата, це не новина. Навіщо ж йому щось ховати-переховувати? А тому що зараз він фігурант корупційних розслідувань НАБУ. Як і в кожної завбачливої людини, свої ресурси Дубневич перекидав по різних фірмах, різних кишенях, аби вони тільки лежали в безпеці. Бо приходять до нього, наприклад, детективи і кажуть, а що це в тебе за 200 кіло золота? А Дубневич очікувано відповідає, а це взагалі не моє, це, наприклад, тестя. Чого в Дубневича не очікували, що ми поговоримо з тестем. І він, проста, чесна людина, це не про Дубневича, просто і чесно скаже, що він, тесть, підставний власник. І все то зятя. Отож, НАБУ цей ефір варто подивитись, бо там свідчення про підставне оформлення, а вам, бо там 200 кіло золота. Прошу. Вас можна привітати з новою машиною, Мерседесом? Ні, то мене друг підвозив. Що там. А хто друг ваш? Мій друг – це людина, яка не хоче з вами говорити. Так це на компанію ж записано. Будь здоров, побачите. Це частинка нашого березневого розслідування про оновлення автопарки народних депутатів України. Нардеп Ярослав Дубневич вилазить з нового, найновішого Мерседес С-500. Цяцька коштує в середньому під 6 мільйонів гривень. Ну і до речі, лінк на це відео ось тут. І от в чому проблема. 2020-й мав би бути не найкращим ні для новенького Мерседеса, який тоді тільки зійшов з конвеєру і був змушений поїхати з прекрасних німецьких автобанів на розбиту бруківку біля Верховної Ради, ні для самого Ярослава Дубневича. Бо як фігуранта корупційної справи його наприкінці 19-го арештували. Далі випустили під величезну заставу, а далі знову арештували, але вже не Дубневича, а його майно. Фігурант корупційної справи з Мерседесом за 6 мільйонів гривень. Відчуваєте дисонанс, правда? От і ми теж. Є думка, що арештували геть не все. Та і з тим, що фігуранту корупційної справи арештували, теж відбуваються якісь, дуже дивні штуки. Тож ми їдемо у Львів, на батьківщину Дубневича. Глянемо на арештоване, недоарештоване і добряче сховане. До речі, більша частина зйомок не потрапляє до ефіру, бо час обмежений. Але щось цікаве з життя команди ви завжди можете знайти в нашому інстаграмі. Наприклад, дорогою до Харкова ми співали пісні «Пирятина». Може, і тут щось заспіваємо. Щоб нічого не пропустити, лінк під відео. Взагалі-то цей епізод міг починатися геть інакше. Я мав би сидіти, в затишній цукерні, пити прекрасну львівську каву, їсти пляцок, далі пафосно відвести погляд з натовпу туристів на площі Ринок, подивитися в камеру і почати. Але ні, карантин, ніяких пляцків, ніякої кави. Які тобі кава і пляцки? В нас роботи купа. І то правда. Так, ті, хто нас дивиться давно і уважно, знають, що це Мар'яна. Для всіх інших розкажу. Мар'яна Сич, львівська частинка великої родини Бігус.Інфо. Здається, про схеми і бізнес Дубневичів Мар'яна знає взагалі все. Роботи у нас і справді багато, тому будемо працювати удвох. Брати Дубневичі, вже згаданий Ярослав і старший Богдан, в раді попереднього скликання були удвох. Зараз же з мандатом лишився тільки Ярослав. Він представляє зовсім не олігархічну партію «За майбутнє».
Чесно кажучи, мені дуже складно сказати, скільки тільки ми робили розслідувань про схеми близьких до Дубневичів компаній, а скільки їх було взагалі, нереально перелічити. Колись це мало закінчитися. І закінчилося. Наприкінці 2019-го з Ярослава Дубневича колеги по парламенту знімають недоторканність і дають дозвіл на його арешт. Бо детективи НАБУ і САП закидають йому, простою мовою, звичайний схематоз. Ярослав Дубневич, будучи керівником транспортного комітету, організував схему, за якою була організована закупівля стрілочних переходів між двома державними підприємствами за участю двох, грубо кажучи, прокладок фірм, внаслідок чого держава втратила 93 мільйони гривень. Арешт себе довго чекати не змушує. Що я туди взяв? 2 книжки, рушник, мило, зубну щітку, потім спортивний костюм. В компанії спортивного костюму, мила і 2 книжок нардеп, щоправда, пробув недовго, менше доби, бо рівно стільки знадобилося на пошуки чималої застави – 90 мільйонів гривень. Дубневич швидко виходить, але так само швидко з ним трапляється ще одна біда – арешт майна. Щоправда, цього майна в переліку якось настільки мало, а саме воно настільки скромне, що, не знаю, зараз покажу. Отже, на момент арешту у власності Ярослава Дубневича була земля, десь з десяток гектарів, будинок, 2 половинки квартир, і так це не помилка, половинка і половинка, півкотельні, частка в якійсь очисній споруді, нежитлові приміщення і частки в кількох компаніях. А ще близько $100 тисяч і 100 тисяч євро, які силовики знайшли під час обшуку. Якось так. Не тягне не просто на звання Галицького короля, як місцеві називають Дубневича, не тягне навіть на середньостатистичного селищного голову. Що ж, виходить, король десь все перезаховав. Вас можна привітати з новою машиною Мерседесом. Ні, то мене друг підвозив. А хто друг ваш? Мій друг – це людина, яка не хоче з вами говорити. Так це на компанію ж записано. Будь здоров, побачиш. І цей мерз мені просто не давав спокою. Тож я дізналася, що машина записана на львівську компанію «Передзвін». Осіла вона ось у цій будівлі. Передзвін – це натуральний такий автосалон і ріелторська контора в одному флаконі. От дивіться, окрім Мерседесу, на якому катають Дубневича, на контору ще записаний Lexus RX 450. І на цьому авто їздить дружина Наталя. А ще Mercedes S63, Porsche Cayenne, Lexus NX 200, Toyota Prado, Range Rover, Toyota CHR і Toyota Camry. Сукупна вартість автомобілів, записаних на передзвін, десь 17 мільйонів гривень. Нерухомість. Її теж на фірмі чимало, і вона таки вражає. Наприклад, понад 2000 квадратів ось тут, на вулиці Грабовського. Це історичне місце, територія Львівської цитаделі. Навіть язик не повертається сказати, що місце круте, місце безцінне просто. А ще на конторі купа квартир і нежитлових приміщень. Ось в цій новобудові. Це дорога новобудова, прямо дуже дорога. Тільки квартир у компанії тут десь на 20 мільйонів гривень. Орієнтовну вартість нежитлових приміщень, а їх тут аж 15 штук, ми навіть не рахували. У власності фірми є ще кілька приміщень по місту, але головне ось ця будівля, точніше будівлі, площа Соборна 14 та 15. Це найцентровіший центр Львова, торгово-розважальний центр Роксолана, 10 тисяч квадратних метрів шопінгу, кав'ярень і ноготочків. Львів'яни явно в курсі, а для всіх інших розкажу. Знаєте, чому він так називається? Бо Роксоланою звуть доньку Ярослава Дубневича.
І так, це вона його урочисто і відкривала пару років тому. Але записана будівля не на неї, а на передзвін. Як і Мерседес, на якому їздить Ярослав Дубневич, і Лексус, на якому їздить його дружина. І ще багато чого. А власником самого передзвону є Мирослав Швидкий. Йому 80 і він тесть Дубневича. Але засвітився тесть не лише в українській компанії з люксовими авто, квартирами і торговим центром. Він раніше значився акціонером кіпрської Energy Point Holding Limited, ключової контори в бізнесі Дубневичів. І ви вже, мабуть, підготувалися, що зараз буде про бізнесове і нудне, але... Ні, буде про цікаве. Ця кіпрська контора справді претендує на звання ключової, бо ще донедавна на ній висіло, зараз увага, 200 золотих злитків по 1 кілограму кожен. Ще раз, 200 золотих злитків, 100 плюс 100, 200. Господи, та тут навіть і складно якось пожартувати. Це просто якась ідеальна ілюстрація буття українського депутата. Слухай, ну насправді це геніально. Хто прийде шукати активи до тестя? Ніхто. Ну, в будь-якому разі до нього треба з'їздити. Давай ми трохи ще покадруємося тут, а ви поки що поїдете до нього. Якось на 200 золотих злитків не тягне. А ви знаєте таку компанію «Передзвін»? Знаю. То ваша фірма? Ну, то не є моя, то там внука командує. Я нічого не командую, я є підставне ліце. Що? То, що я оформлений там, то я ні одного разу ще там не був. А що вони роблять, я не знаю. Чесно вам говорю. Чесно кажучи, таке з нами вперше. Окей, а що тоді з кіпрською конторою із золотими злитками? А я що, по-кіпрськи щось знаю? Був зі мною представник, казав мені підписувати, а дядь мені казав, що я то, що він каже, щоб я робив, я так зробив. Вони що мене питають, чи ви думаєте? О, діду, їдемо, треба там було то підписати. От і все, що вони говорять. Сказати, що в мене шок від почутого, це нічого не сказати. Ну, а перш ніж ми розкажемо вам про іншу частину родини, хочемо подякувати вам за підтримку, бо завдяки вашим коментарям і шерам наші відео залітають в тренди, а завдяки вашій підтримці ми маємо змогу їздити по всій країні, аби викривати схеми. Дякую. Лінк на донат і Patreon під відео. Вже зовсім під арешт Ярослава Дубневича наприкінці вересня 2019-го кіпрську контору переписали вже на доньку Роксолану. Вона похазяйнувала тут тільки 2 місяці. 2 місяці, за які з Дубневича знімають депутатську недоторканність, арештовують, обирають міру запобіжного заходу, випускають під заставу і арештовують майно. Наприкінці листопаду Роксолана з компанії вийшла. Вийшла, скоріше за все, прихопивши з собою 8 мільйонів доларів, виручених за продаж тих самих 200 кілограмів золотих злитків. Це зараз припущення, просто вже в наступному фінансовому звіті компанії золота не було. Його продали. 8 мільйонів доларів – це вже якось більше пасує званню «Галицький король». Це не ті $100 і 100 євро, які силовики вилучили після обшуку будинку Дубневича. Де вони? Класне питання. Ну, але величезна застава для виходу з в'язниці і новенький люксовий «Мерседес» натякають. Мільйони пішли за призначенням. Дідо сказав, що він підставний, а командує онук. Ми подивилися онука. Так, одразу після оголошення підозри Ярослав Дубневич переписав на сина частки у компаніях, ряд нежитлових приміщень і ось цей будинок. Що прямо дуже смішно, Дубневич-старший тепер після переписувань офіційно орендує нерухомість у Дубневича-молодшого. Класна схема.
Прокурори обурилися, назвавши це тупо приховування майна від арешту. Але Дубневич пояснив тоді, що нібито переписав все це на сина давно, але процес закінчився от тільки якраз під підозру. Таке не робиться за один день. Це цитата, до речі. Загалом за останні 1,5 роки син Дубневича магічним чином став власником просто фантастичної колекції нерухомості і землі. Та там одна тільки 5-кімнатна квартира на Київському Печерську тягне на $500 000. І її нардеп теж нібито орендує у сина. Та навіть це ще не все. В цій історії вже були донька, син і тесть. Когось не вистачає. Дружини. Кохання перевірене часом. Такими словами на початку 2020-го Ярослав Дубневич вітав свою дружину Наталю з Днем Святого Валентина. А далі щось різко пішло не так, бо вже за 5 місяців Дубневичі розлучаються. А тепер найцікавіше. Коли антикорупційний суд арештовував майно Дубневича, арештував і майно, записане на дружину Наталю, визначивши його як спільну власність. Логічно, подружжя ж. Майна на дружині багато, дуже багато. Частки у 5 фірмах на Львівщині і Рівненщині. Столітня вілла, колекція квартир, автостоянки, нежитлові приміщення. Ні, не так. Близько 4000 квадратних метрів нежитлових приміщень і десятки земельних ділянок на Львівщині і в Києві. Арештовували в листопаді 2019-го. Всередині 2020-го Дубневичі розлучаються. Дуже-дуже тихо. Ми про це дізналися тільки завдяки регулярним візитам на суди. І наприкінці 2020-го вже екс-дружина просить суд поділити спільну власність, яка в разі поділу перестане бути спільною, а стане власністю екс-дружини. Розумієте, до чого це? Підстава для виведення з-під арешту. А тепер легенький барабанний бій. Ділити взялися лише активи Ярослава. Так точно. Юристи екс-дружини хочуть її майно лишити за нею, а поділити тільки його майно. Так з'явиться шанс вивести з-під арешту ще більше активів. І якось слабко віриться у справжність цього розлучення. Нардеп ще й ніби навмисно підкидає приводів так вважати. Дивіться, вже 2 місяці, маючи на руках свідоцтво про розлучення, Дубневич пише ось такий пост. Хоча за календарем осінь, але там, де ти, там завжди весна. З іменинами тебе, моя найдорожча. Чесно, якось не дуже виглядає, що людину примусово потягнули до суду ділити майно. Та ні, зовсім не виглядає. Насамкінець дякуємо, що відповідали на запитання, звідки нас дивитеся. Ми приємно здивовані, бо нарахували більше 20 країн світу. А ще не забувайте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових розслідувань. Ми попрощалися з Мар'яною, повернулися до Києва і перше, що зробили, сходили в гості до Центру протидії корупції. Бо тут просто давно спостерігають за справою і теж якось не дуже вірять в поділ розлучення Дубневичів. Для мене це такий червоний прапорець того, що таким чином намагаються врятувати це майно. Ми вже знаємо непоодинокі історії, як цим користувались. Наприклад, брати Клюєві одночасно в 2015 році восени почали різко розлучатися через суд і рятувати так арештовані активи. Тому дуже ймовірно, що розлучення Ярослава Дубневича також є фіктивним, і це спосіб рятувати активи, які знаходяться під арештом, переписавши їх на дружину. Класний же лайфхак, робочий, погодьтеся. А взагалі вся ця історія – це такий собі мікс з одного боку абсурду, а з іншого просто неосяжних активів. Дивіться самі ще раз. Фігурант справи про розкрадання десятків мільйонів бюджетних гривень продовжує спокійно їздити на роботу в український парламент. Він їздить на новенькому і дуже дорогому Мерседесі, який записано на фірму тестя, колишнього тестя, який сам при цьому визнає, що він просто підставна особа. Дружина фігуранта, колишня дружина, намагається відсудити арештоване майно, багато майна, а сам фігурант при цьому продовжує присвячувати їй романтичні дописи в соціальних мережах. І десь же ще світом мандрують мільйони доларів з продажу золотих злитків з Кіпру, куди підставного тестя возили підписувати якісь документи. І, знаєте, це, мабуть, для нас все звучить як абсурд, а для простого українського народного депутата це, схоже, просто норма.